Моє вітання, шановні глядачі. В ефірі короткий огляд новин на цю пору у студії ведуча Ольга Несміянова. Завтра, 23 червня, у Хмельницькому парку імені Тараса Шевченка запрацює місто професій. Цей національний проект в обласному центрі проведуть вп'яте, розповіла його організаторка Тетяна Люлька. Цього року місто професій прийняли 15 міст, серед яких Львів, Дніпро, Маріуполь, Біла Церква та Київ. Головна мета проекту, каже Тетяна Люлька, показати дітям якомога більше професій. У Хмельницькому представлять 70. Їх кількість може збільшитися у день проведення заходу. Учасники міста професій зможуть спробувати себе у ролі, до прикладу, будівельника, надзвичайника або поліцейського. 5 років ми не змінювали модель. Вона себе підтвердила, довела, що вона ефективна. Діти на вході в парк отримують паспорт. А далі вони зможуть влаштуватися на роботу, отримавши попередній майстер-клас від професіоналів, попрацювавши, вони отримають заробітну плату, і вже після цього вони зможуть витратити зароблені гроші в магазині «Солодощі». Захід буде відбуватися протягом 3 годин, з 12 до 3, і у нас є ще слоган проекту, що вхід дорослим тільки в супроводі дітей. Тому, якщо хтось з дорослих бажає завітати, то хай бере сусідських дітей з собою, якщо власник немає племінників, друзів, і приходять. Нові вольєри для тварин з'явилися у Хмельницькому зоокуточку Сергія Пальохіна. Їх збудували для левів, лисиць, вовка, єнотів і носух. Вольєри для ведмедів облаштують за 2 тижні, каже Сергій Пальохін. Нагадаю, у березні він перевіз свій зоокуточок з Хмельницького мікрорайону Дубове на вулицю Степанкову. І тепер це реабілітаційний центр для диких тварин, який займає 1,5 гектара землі. Офіційно відкрити його для відвідувачів Сергій Пальохін планує до кінця літа. Наталя Сідова – далі. У Хмельницькому приватному зоокуточку Сергія Пальохіна, який офіційно зареєстрований як реабілітаційний центр для диких тварин, будують вольєри для ведмедів. Повинен бути не менше, ніж 60 квадратних метрів. Ми будуємо його розмірами 120. Буде зроблений невеличкий басейн, де вони можуть купатися, ну і пообіцяли, що навіть зроблять таку їм як іграшки, що буде стояти і фонтан бити такий, щоб могли не тільки могли скупатися, а просто стати якби під душ. А тут житимуть леви, лисиці, вовк, єноти. Вольєр для левів згідно стандартів повинен бути 60 квадратних метрів на. Тобто на 2 лева знаходиться. У нас побудований таким чином вольєр, що він має наразі 140 квадратних метрів. Це разом з зимовим приміщенням, де вони можуть і зараз заходити, і виходити. В реабілітаційному центрі для диких тварин Сергія Пальохіна нині мешкає 40 тварин. Ще 30 мешкає у нього вдома. Вони переїдуть до реабілітаційного центру, коли тут закінчаться усі роботи. За кілька тижнів в реабілітаційному центрі очікують на поповнення. Має народити левиця. У нас пара левів образувалася, скажімо так, в 2014 році, і на протязі за 4 роки вони дали вже 2 потомства. Зараз наразі очікуємо буквально може 2 тижні, може 3 тижні. Тут тяжко сказати, бо кожен буквально через день зараз приїжджає ветеринарна служба, оглядає львицю, бо вона повинна зараз вже знову нам привезти 3-й раз, скажімо, знову львіняток. Ну і в цьому році в нас були і лисички, насухи, єнотики. От зараз на даний час ще от є 2 маленьких єнотика. Головний лікар Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини Кирило Чумаков кілька разів на місяць навідує підопічних Сергія Пальохіна, оглядає і за потреби лікує. Цих тварин Пальохін збирав зі всіх кутків області і України, забирав в занедбаному стані. Він, в принципі, їх і врятував, тому що зараз ці умови, які є в цих тварин, це в порівнянні з тим, в якому стані вони були, це воно не порівнюється. Я дивився, я бачив ці вольєри, вони всім нормативним документам вони відповідають. Завершити будівництво вольєрів та відкрити для відвідувачів цей центр Сергій Пальохін планує до осені. Точної дати не називає. Наразі всі роботи він проводить за власні гроші і ті, що дають хмельницькі підприємці. Наталія Сідова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.
Покази артхаусного кіно «Просто небо» започатковують цього літа у мистецькому дворику, що діє при Хмельницькій музичній школі номер 1 імені Миколи Мозгового. Як розповіла заступник начальника управління культури міської ради Світлана Шевченко, наразі ведуться перемовини із компанією «Артхаус Трафік». Усі перегляди авторського кіно розпочинатимуться о 21-й годині 13-27 липня, а також 3 та 10 серпня. 13 липня ось якраз ми започаткуємо вперше показ кіно «Під відкритим небом», якраз тут, в мистецькому дворику, і плануємо показати цікаву, на наш погляд, стрічку, біографічну драму про британського поета Далана Томаса, от «Запалюючі зірки». Ну, от як воно пройде, будемо очікувати і будемо бачити, які далі підбирати такі стрічки, що було би цікавого показати. Таким був інформаційний ранок. З вами зустрінемося о 13:30. Розкажемо більше.